Ой, крышу влетел снаряд. Узнали, пожарные позвонили, сказали, что тушат. Пытаются потушить, точнее дотушивать. Ну, как видите, еще огонь внутри есть. Никого не Мазь было. Жертв нет. 12.00 до 14.00 летіли ракети. От таке наробило. Спецтехніка. Це, серед них, це танки і інженерні машини розгородження. Вони заїжджають на територію, забезпечують доступ до ділянок загоряння. От. І ті машини, пожежні танки, займаються заливкою водою тих ділянок, які горять.